iBuzz CDX 320 – чи то новий плеєр, чи то старий. В нього вже знайомий нам дизайн з мінімальними відмінностями від попередника. Проте всередині тут нові цапи, що чисто в теорії має дати нам новий звук. Проте чи робить це плеєр в цілому новим? Чи краще він за DX300? Та як він виглядає в порівнянні з його нинішніми конкурентами? Давайте спробуємо дати відповіді на всі ці питання. Є сенс розповідати про зовнішність? Це все такий самий, майже стаціонарний плеєр, яким був DX300. Загальний профіль корпусу не змінився, зникло лише заокруглення граней та змінилось колесо. Воно тепер не вкрите під золото та має візуально і тактильно більш цікавий дизайн. Судячи з усього, всередині крутилку теж замінили, вона відчувається інакше в порівнянні з 300-м. Чи це на краще? Буде зрозуміло лише з часом. Рамки навколо роз'ємів лишили все такими ж циганськими, як прийнято в індустрії портативних програвачів, бо інакше дорого грати пристрій не буде. Ще два нових нюанси. Перший – віконечко під лампи, судячи з розміру якого чекати на балансний ламповий підсилювач нам найближчим часом не варто. Другий – це чохол. Він не ідеальний. Якщо стиснути його з боків, натиснуться як мінімум якісь з кнопок керування відтворення. Але iBuzz виправили проблему з затиранням чохлу колесом. Вже добре. Дисплей тут все такий самий, як ми вже бачили в 300-му. 6,5 дюймова Full HD Plus IPS LCD панель з нормальною максимальною яскравістю і досить пристойним діапазоном її регулювання. Дочекайтесь огляду Kain N8 2 та ви дізнаєтесь, що навіть в цьому класі дисплей зовсім не завжди такий добрий, як тут. Оперативної пам'яті тут 6 ГБ, постійної 128. В якості чіпсету використовується Snapdragon 660, перевірений часом камінчик, який працює на радість людству з 2017 року. Тим не менш, за мірилами плеєрів, залізяка просто топ. 11-й Android працює на ньому досить хутко і майже стабільно. Є деякі неприємні баги. Наприклад, після натискання кнопки блокування екран вмикається, але не завжди виводить зображення. Стійке перечуття, що це виправлять в найближчому оновленні, є, але гарантій ніяких я дати, звісно, не можу. Плеєр працює з обходом системного мікшера за замовченням. Для любителів олдскулу є Mango режим. Це фірмова прошивка на базі Linux, яка фактично є виділеним фірмовим, знову ж таки, програвачем. Але з огляду на зростаючу популярність стрімінгів, його актуальність, як на мене, вже не дуже висока. За утворення аналогового звуку відповідають цапи ROHM BD34301EKV. Їх всередині дві штуки. Їм в допомогу сюди встановили два генератори частоти та FPGA-матрицю, а для живлення використовуються два літій-полімерні акумулятори на 2 та 4 тисячі мА. Окремий для аналогової частини і окремий для цифрової. За годину прослуховування акумулятор аналогової частини розрядився на 5%, а батарейка цифрової – на 13%. Підтримуються протоколи швидкої зарядки Quick Charge 3.0 та Power Delivery 3.0. При використанні сумісного та потужного блоку живлення плеєр повністю заряджається за 2,5 години. Використовувати якийсь окремий проприєтарний блок – не потрібно, і це чудово, насправді, але все це ми вже бачили в пристроях iBuzz і раніше, зокрема в DX300, тому нічого дивного і принципово нового тут немає. Також незмінним є і Wi-Fi модуль, який лишився просто нежахливим. В більшості сучасних смартфонів стабільність прийому сигналу краща, але в порівнянні зі старими продуктами бренду тут все працює просто чудово, бо там повну швидкість навіть в метрі від роутера отримати було майже неможливо. DX320 оснащено USB 3.1 інтерфейсом, що з огляду на об'єм вбудованої пам'яті зайвим точно не буде. Також він, звісно, вміє приймати цифровий сигнал в режимі USB-CAP та віддавати його, і знімати цифру з нього, до речі, можна поки аксіалом. Відповідний адаптер є в комплекті. З коробки плеєр йде з підсилювачем AMP11 Mark IIS. Про інші варіанти комплектації поки що нічого не відомо, але і iBuzz люблять вигадувати нові набори з виходом вдалих модулів, тому все може бути. AMP11 Mark IIS побудовано на базі ланцюгу AMP8. В нього три виходи – 3,5, 2,5 та 4,4. Останні два балансні, всі три
можуть використовуватись як лінійні. На балансних виходах у нас вражаючі 1200 мВт при навантаженні в 32 Ом, а з небалансного 380. З приводу шуму, на балансному виході його майже немає, на 3,5 немає зовсім, у всілякому разі з навушниками, які є в доступі, ніяких сторонніх звуків не було. Звук DX320 – це класика Айбасу, про яку з кожним роком розповідати стає все складніше. Виробник в своїх пристроях постійно намагається дати відносно нейтральний і правдоподібний звук, але кожного разу винаходить його по-новому. І в топовому сегменті по-новому означає все більшу відстороненість, все більше позбавлення звуку якогось впливу джерела, все більше от конкретно нейтральність і все менше підкреслення або прикрашання чогось окремого. Як ви можете здогадатись, DX320 цього року довів це ремесло до рівня мистецтва. Почнемо з низьких. Кількісно виділити їх якось складно. Небагато, немало в самий раз. А от якісно можна. По-перше, глибина. Плеєр добряче заходить вниз і без надлишкового завзяття додає звуку того самого приємного, нечутного і майже моторошного суббасового звукового тиску. Притому здатний створювати його в доволі тугих повнорозмірних навушниках, які не надто приязні до портативу. Свого конкретного характеру у низьких немає. Не додають вони маси та не підкреслюють деталі, але впоратись що з одним, що з другим вони здатні легко. Синтезовані низьки, яким зараз люблять додавати нелінійності, звучать як бурчання голодного шлунку злючого дракону. В той же час розміри акустичних інструментів продаються точно. Ну, настільки точно, як того захотіли в студії, де все це діло зводили. Середні частоти в чомусь схожі на низькі. Вони не в'язкі і тягучі, але і не сухі. Я вже почав звикати до типово підкресленої деталізації високих середніх частот. Вона додає приємного хрусту і, наприклад, робить жіночий іноді чоловічий вокал більш цікавим. Але і навіть такої безневинної штуки нам тут не дають. Це вам не казна що! Це флагманський плеєр Айбасо, і тут немає місця для власного погляду інженерів на звук. Тільки правда, тільки хардкор. DX320 в плані амплітуди теж не дає ніяких викривлень, тому тут немає додаткової емоційності. З іншого боку, все добре чутно, бо ці ігри з підкресленням різниці гучності можуть губити щось або виганяють призвуки в фон. Тіло тут на місці, але як і все в звуку пристрою, воно помірне. Любителі накачки повітрям на рівні джерела таку фішку не отримують, її доведеться шукати в навушниках. Останнім часом таких моделей стає все менше, але, на щастя, зокрема для мене, вони все ще виходять. Високі в DX320 суб'єктивно дуже близькі до еталонних. Вони позбавлені надлишкової гостроти, проте чудово передають деталі, без затьмарення або помітних втрат відносно теоретично досяжної роздільної здатності. Одним з найкритичніших моментів, який впливає на якість високих частот, є їх стухання. І тут немає ніяких втрат в чіткості, ніякого прискорення або інших дефектів, які б могли спотворювати та здешевлювати звук, позбавляючи його реалістичності. Що ще про звук можна сказати? За мірилами класу критичність до якості запису тут помірна, але насправді вона дуже-дуже високе, просто буває ще вище. Якісь недоліки або не надто приємні особливості доріжок тут навмисно не підкреслюються, але віддаються слухачу в стані як є, тому треноване вухо їх почує дуже добре, а не треноване буде проходити вельми прискорений курс тренування. Головне порівняння цього відео – порівняння з DX300. 300-й швидше від низу до верху, по низьким частотам це помітно не так сильно, як по середнім та високим. 300-й дещо акцентує сибілянти, в нього більше повітря на високих і є те саме, ледь помітне підкреслення деталей на верхніх середніх частотах. В цілому він трохи сильніше виділяє бруди дефекти, більш об'ємний, панчевий і драйвовий, але це не полярно протилежний за звуком плеєр. Якщо у вас вже є DX300 і ви хочете замінити його на щось трохи більш спокійне, 320 створений для вас. Відповідаючи на питання, яке я задавав ще на самому початку, так, DX320 це все ж таки новий плеєр. В ньому дійсно багато чого лишилось від попередника, але все це екран,
корпус, живлення, чіпсет, воно вже було виконане на досить високому рівні ще тоді, і воно досі відповідає сучасним вимогам, тому ніяких проблем в цьому плані я особисто не бачу. Різниця по звуку між ними дуже добре відчутна, але вона не претендує на звання там «небо і земля», хоча в цьому класі такого вже, напевно, не буває і не має бути, насправді, особливо в рамках одного бренду. Якщо ви свого часу пройшли повз DX300, зверніть увагу на DX320, як мінімум тому, що він дійсно інший. Каїн N8-2 має два контури підсилення, чисто транзисторний і з використанням ламп. Перший жорсткіший, прозоріший, неймовірно детальний, з дуже широкою сценою і підкресленим розділенням планів. Другий камерний, м'який, з добрячим тілом. Він ніжний і приємний, добре підходить для сухих повнорозмірних навушників, де, як на мене, його надлишок м'ясистості просто розчиняється. DX320 сидить прямо поміж ними, в нього менше мікродетальності та більше маси, він не такий критичний до записів, як транзисторний N8-2, але він малює простір ширше і дає помітно більше роздільної здатності, ніж ламповий Каїн. І тут, напевно, самий час був би розповісти вам про Amp-13, який так і хочеться взяти до цього плееру, але ніт. Не цього разу. Про нього вийде окреме відео, як мінімум задля того, щоб не перевантажувати це, тому що, повірте, там є про що розповісти. На цьому в мене все, плеєри є в наявності, можна замовляти, лінк є в описі, і там же ви можете знайти посилання на ламповий чатик і підтримку в телеграмі. Якщо хочете послухати його, завітайте до салонів, вони працюють в Києві, Харкові та Одесі. На цьому в мене все, з вами був Дмитро Луценко, спеціально для каналу Era In Ear. Тримаємося, бо ми того варті. Бувайте.